Турнір на призи олімпійського чемпіона Леоніда Жаботинського вже традиційно проводиться у рамках Різдвяного фестивалю силових видів спорту. У цьогорічних змаганнях прийняли участь декілька десятків юних спортсменів Запорізької області. На урочистому відкритті турніру відбулося нагородження самих перспективних важкоатлетів. Наразі сестри-сироти отримали посвідчення майстрів спорту. Це був саме той випадок, коли у одному залі знаходилася легенда важкої атлетики Леонід Жаботинський та майбутні надії цього виду спорту. Отож, почесний громадянин Запоріжжя привітав усіх учасників свого турніру. Я від всієї душі хочу вам прежде всего пожелать прекрасних успехов, щоб ви в дальнейшем продовжили нашу традицію, ту, которая была при Советском Союзе, щоб ви продовжили традицію українського народу, були сильними, мужественными, і в дальнейшем ви должны показывать прекрасні спортивні результати. Після закінчення турніру його переможці та призери отримали від організаторів кубки, грамоти та новорічні подарунки.